Україна повідомила у Гаагу про культурні злочини в окупованому Криму. Офіс Генпрокурора України направив до Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду чергове інформаційне повідомлення про воєнні злочини проти об'єктів культурної спадщини на півострові. У повідомленні, підписаному Генпрокурором Іриною Венедіктовою, інформація про широкомасштабне присвоєння та руйнування об'єктів культурної спадщини, невиправданих військовою необхідністю і здійснюваним у незаконний спосіб та безцільно. У документі є докази широкомасштабного руйнування і привласнення об'єктів культурної спадщини Херсонеса Таврійського, історичного середовища столиці кримських ханів у Бахчисараї, ханського палацу, Чофут-Кале, Кримської астрофізичної обсерваторії, церкви Іоанна Предтечі у Керчі та багато іншого. Докладно описані численні випадки незаконних археологічних розкопок і модифікацій культурних цінностей, зокрема поселень Кермен-Бурун і Сівак-Кермен. Докладно йдеться про незаконний обіг предметів культури, злочинну недбалість у процесі так званої реставрації об'єктів культури, проведення незаконних археологічних розкопок, зокрема розкопок місць поховань та курганів. Десятки об'єктів культурної спадщини України та людства було знищено також внаслідок будівництва так званої траси Таврида. Це траса Керч-Севастополь та шляхопроводи у Севастополі, що разом зі спорудженням Кримського мосту, відповідно до резолюції Генасамблеї ООН, проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, а також частин Чорного і Азовського морів сприяє подальшій мілітаризації півострова. Такі дії є серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права та кваліфікуються як окремий різновид воєнних злочинів за змістом Римського статуту Міжнародного кримінального суду.